Я прошу тебе сказати, що ти особисто відчуваєш і як реагує на цю подію жахливу міністерство. Безумовно, у мене, як і у будь-якого батька, перш за все, вбивається серце кров'ю від тої страшної трагедії, яка сталася. І ще вчора ми говорили про те, що керівництво Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції виступає категорично за максимальне покарання і притягнення до відповідальності цих двох виродків. Я інакше їх називати не можу. На превеликий жаль, які були, принаймні зараз вони відсторонені співробітниками Національної поліції. На жаль, існує така проблема, як людський фактор. Це те, що прорахувати неможливо. Ці речі, на жаль, трапляються і в будь-якій цивілізованій країні світу. І, безумовно, ми зробили все для того, щоб затримати цих покидьків, для того, щоб слідство було максимально відкритим. І зараз Генеральна прокуратура цим займається. І ми сподіваємося, безумовно, стаття, як ви знаєте, вже перекваліфікована, що вони понесуть заслужене покарання. Я дуже-дуже щиро, по-людськи, по-батьківськи співчуваю рідним і близьким батькам цього маленького хлопчика. І для мене, як і для будь-якого українця, це особиста трагедія також. Ми приєднуємося, безумовно, просто жах, наше співчуття родині Кирила, так звати хлопчика. Зоряна, скажи, будь ласка, а там просто я чув там позавчора, що вони навіть не пам'ятають, хто з них стріляв. Там декілька людей було. А як у цьому випадку вести розслідування? Хто винен конкретно? Чи як? Я просто не освічена людина в цих питаннях. Так, Айдер, друже, тут мають відбутися відповідні слідчі дії. Я думаю, що прокуратура буде призначати, ймовірно, і слідчі експерименти, тому що коли мова йде про поліцейських, ти знаєш, що зараз, згідно закону, слідство веде або Генеральна прокуратура, або Державне бюро розслідувань. Тому ми будемо максимально усіляко сприяти. Я ще раз хочу сказати, що на превеликий жаль, це те, що прорахувати неможливо. Мені особисто, ось повір, просто дико від цієї жахливої трагедії. І, як я вже сказав, безумовно, такі люди не повинні працювати і не будуть працювати в Національній поліції і повинні понести максимальне покарання за статтею умисне вбивство. Мені, на жаль, додати нічого, і, як я вже говорив, ми надамо будь-яку максимальну допомогу від правоохоронних органів, як слідству, беззаперечно, і це вже робиться, як я вже сказав, ми вимагаємо найсуворішого покарання, так і родині загиблого хлопчика. Це наша чітка і необхідна позиція.